Шестеро людей поранені на Херсонщині внаслідок російських обстрілів. За минулу добу про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти більш як 80 разів відкривали вогонь по області. Били з мінометів, артилерії, ствольної та реактивної. Гатив ворог з танків, застосовував дрони, зенітні установки та авіацію. Тільки у Херсоні зафіксували приліт 27 снарядів. Постраждали житлові квартали та медзаклад. У Херсонському районі загарбники поцілили по підприємству харчової промисловості. Про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо в Олександра Толоконікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Олександре, ну от, власне, кілька хвилин тому окупанти знову вдарили по Херсону. Розкажіть, будь ласка, наслідки цієї атаки і взагалі, як почалася ця доба? Дійсно, зранку під обстрілом Дніпровський район і ось нещодавно вдарили по Київському району. Там є влучання в складське приміщення, є загорання наші. Мужні ДСНС працюють зараз вже над тушінням цієї пожежі. На щастя, поки про жертви немає повідомлень. За минулу добу, як ви вже сказали, 84 рази били по території звільненої Херсонщини Правобережної, 558 снарядів різного типу озброєння. 6 людей постраждали. Це троє людей в Зеленівці внаслідок обстрілу масованого. Там якраз і постраждало підприємство харчової промисловості. Одна людина в середмісті Херсону, ще одна людина в Томіній Балці. Загалом 6 людей за минулу добу отримали поранення середньої ступені важкості. Ще одна людина отримала в Архангельській міновибухову травму наслідок того, що наступила на міну ліпісток. Загалом і вчорашня доба, і сьогодні ранок важкий під обстрілами, як мабуть, вже ми звикли, як завжди. Пане Олександре, а наскільки от зараз в Херсоні пошкоджена цивільна інфраструктура? Є от така інформація, скільки вже от будівель понівечених? Можу казати про всю Херсонську область, більше вже 20 тисяч. І це і цивільна інфраструктура, це і будівлі, медзаклади, школи, дитячі садочки, то ми зараз рахуємо, але, на жаль, не можемо провести повністю зараз актування всього, тому що багато з цих – це якраз там Новобереслав, Береслав, які продовжують тити, продовжують руйнувати ці населені пункти. Все це узбережжя плиці. Пане Олександре, жителя Херсона, який здавав росіянам конспіративні бази сил спеціальних операцій ЗСУ в окупації, засудили до 15 років в'язниці за держзраду. А чи взагалі багато вдається виявити от колаборантів і тих, хто співпрацював з росіянами? Так, багато, дійсно, і багато кому дистанційно виносяться вироки. І багато тут працюють наші правоохоронні органи та Служба безпеки. Не про всіх ми кажемо на якихось етапах, але багато роботи і ведеться і зараз. Тому 100% всі будуть покарані. Розкажіть нам, будь ласка, як триває зараз в області обов'язкова евакуація? Скільки ще сімей з дітьми залишається в потенційній зоні обстрілу? Ще 430 дітей залишаються в зоні 23 населених пунктах, де оголошена обов'язкова евакуація з примусом. Працюємо кожен день, працюють правоохоронці, працює соцзахист, працюють місцеві громади, щоб якнайшвидше вивезти. Але перш за все треба згода сімей, тому що поки що це така більш, можна сказати, лайтова евакуація. Ми не хочемо там примушувати людей і там приміняти якісь примуси, але якщо найближчим часом люди не подумають про життя своїх дітей і здоров'я своїх дітей, то будемо йти вже іншим шляхом. Сьогодні в нашому ефірі був матеріал нашого воєнкора Ігоря Левенка. Він побував на
півдні нашої країни, на півночі нашої країни, в населених пунктах, які межують з Російською Федерацією. І там теж от триває евакуація. І коли він питав людей, чому вони не виїжджають, то от літні люди кажуть, що вони тут народилися, вони тут і помруть. А молоді кажуть, що ну от, хто нас чекає там, в інших регіонах, тому ми будемо залишатися тут. А чому от люди не виїжджають з-під обстрілів в Херсонській області? От чим вони аргументують своє рішення? Така ж сама ситуація з літніми людьми і з молодими людьми, з сім'ями. Ми от нещодавно їздили з Олександром Прокудіним по таким населеним пунктам, як Качкарівка, МЛВ, Новобереслав, запитували у людей, вмовляли, показували фотографії, відео людей, які проживають в різних регіонах, в нормальних, безпечних умовах. Люди кажуть, та що ж я кину своє там хазяйство, курей, там коз. Ми кажемо, ну це ж не варте життя дітей, не варте вашого життя. Ну добре, ми подумаємо. Та що думати, ну давайте завтра перезвоніть. І таким чином ми об'їхали близько 5 сімей. І ось такі побажання, ми не знаємо, куди їхати, тому ми вже зараз трошки переформатували також саму евакуацію, щоб вивозити дітей разом з сім'ями з окремих населених пунктів в окремі там санаторії або окремі місця там прихистку, щоб людям було не страшно їхати, щоб вони переїжджали майже всім селом, ну щоб дітям не було також страшно, що вони там в іншій локації будуть з чужими людьми, то щоб вони були зі своїми друзями. І таким чином плануємо збільшити кількість людей, які погоджуються на цю евакуацію. Пане Олександре, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, в інтерв'ю виданню «Дівельт» зазначив, що нас чекає дуже складна зима. І от Харків, Миколаїв і Херсон у найбільшій зоні ризику через постійні обстріли. Як взагалі от зараз ви готові Херсон і Херсонська область до зустрічі зими? Дивіться, ну окрім блекауту, який все може бути всеукраїнський, в нас ще є проблема дійсно обстрілів. Це безпекова ситуація і постійні обстріли саме критичної інфраструктури. Тому, звичайно, перш за все, ми за дорученням Офісу Президента, керівника Офісу Президента Андрія Ярмака, ми зараз займалися 3 місяці захистом цих споруд критичної інфраструктури, вузлів, це такі опалення, теплопостачання, газопостачання, водопостачання. І окрім цього, звичайно, ми готувались до можливих обстрілів, в тому числі і готували бригади, готували запчастини, які можуть вийти з ладу. Але 100% ця зима буде пройде краще. Ну ми плануємо. Тому що коли минулого року, майже рік тому, коли звільнили Херсон 11-11, тут зовсім нічого не було. Не електропостачання, нічого не було готово. Росіяни, коли відійшли, все підірвали, замінували, і тому дійсно важка зима була в цьому році. Вже на 97% в Херсоні в самому по опаленню. Ми готові до запуску. Також плануємо, вже заплановано підвіз дров в 14 тисяч домогосподарств, яким необхідна допомога з опаленням, де немає там світла або немає газопостачання. Це незахищені зверстки населення. Ми плануємо все робити для того, щоб зима пройшла набагато краще і пройшла в теплі, люди щоб прожили її. А там вже будемо дивитися по безпековій ситуації, яка, на жаль, не передбачена. Пане Олександре, в ГУР повідомили, що зараз окупанти на окупованій території Херсонської області мінують критичну інфраструктуру. Як ви вважаєте, для чого вони це роблять? Така ж сама ситуація, як була і на правобережжі, коли ось якраз в листопаді почали звільняти правобережжя. І вони почали все підривати. Така ж ситуація, мабуть, і на лівому березі. Просто думаю, що коли ми туди прийдемо найближчим часом, все буде підірвано, в тому числі лінії електропередач, в тому числі газорозподільчі станції.
щоб якомога, це так їх тактика, щоб якомога більше шкоди нанести людям і, в принципі, Україні. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам і всій Херсонській області дня. Дякую. Я нагадаю, це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.